За словами урядовців, фермери нині відіграють все важливішу роль у вітчизняній економіці. Та чи легко бути фермером? На жаль, рейдерські захоплення землі та врожаю і досі мають місце. Сільгоспвиробники потребують захисту. Доказ цьому – події, які вже не один рік відбуваються на Дніпропетровщині. Днями центральні телеканали транслювали в ефірі, як біля Дніпропетровської облдержадміністрації зібралося біля 200 фермерів Новомосковського району, які вимагали від місцевої влади захистити їх від рейдерів. Ті, за словами аграріїв, забирають у них землю та врожай. Під схожу атаку попав і герой нашого сюжету. Анатолій Геворонський з села Спаськи Новомосковського району вже понад 20 років займається фермерством на Дніпропетровщині. Починали з нуля, практично із 40 гектарів землі. Далі площаді увеличувалися і якби, зараз ми обробляємо 2000 гектарів землі. Ну, по началу розвитку фермерського господарства якби, було більш-менш нормально працювати, ніяких таких проблем не було. Потім, коли всі поняли, що сільське господарство якби, це серйозний, хороший бізнес, почались великі проблеми. Спочатку землероба незаконно скосили соняшник на майже 10 гектарах. Зробив це його колега-сусід, з яким Анатолій Іванович склав усну угоду. У 97-му році в Спаську якби в качестві інвестора чи викупив значить, бивший АПК Пришедько Юрій Олексійович. Ну, з начала знайомства ми якби для удобства обробітку земельних ділянок, ми з ним помінялися земельними ділянками. Ну, в кінці кінців, в результаті осінню при уборці урожая наш новий новообразувавшийся фермер рішив, що можна убрати і на тій стороні, і на другій. Тому що там би, як би мовити, на моїх ділянках він засівав, він має право брати, а на тому, що він мені віддав, теж він має право обирати, тому що то його земля. Коли пан Гейворонський почав шукати управу на ласик до чужого нахаб, то ті вдалися до так званих виховних заходів. Мене побили, там, значить, возили в машині, угрожали і так далі. Було відкрите кримінальне провадження, велося слідство. І воно ведеться і по цей день. Поки йде слідство, фермер став жертвою принаймні 6 кримінальних злочинів. За цей період, коли велося слідство, мені палили пшеницю, травили собак, грабили склади, значить, двічі підпалювали магазин, який належить моїй сім'ї, двічі палили техніку на полі. Буквально 22 червня об'їжджав поля, дивлюся, 11 гектар соняшника умисно пошкоджено. Міліція прийняла дзвінок, сказали, що зараз виїдемо, не виїхали. Я письменну заяву написав і сьогодні вже 30 червня. І досі їх нема. Так працює наша міліція. Я хотів би сказати, що всі ці злочини, які були скоєні відносно мене, я потерпіли по 7 кримінальних справах. Вони зроблені завдяки тому, що міліція практично, ні міліція, ні прокуратура не працює. За останні 8 років Гейворонський 4 рази звертався до секретаріату президента України, 17 разів до Міністерства внутрішніх справ, 22 – до обласної та генеральної прокуратур. Аграрник ніяк не міг збагнути, як можуть люди від закону не бачити очевидного, на чорне казати біле. Чоловік, аби відновити справедливість, уже втомився стукати у двері Феміди. Є каста недоторканих, яких ні міліція, ні прокуратура їх ніхто не трогає. Що б він не робив? Тому що зверху криша, і криша все рішує. Через обласну прокуратуру все рішується. Як простому громадянину, от фермеру, захищатися від цих криш, від таких злодіїв, я не знаю. Тобто, треба брати або оружие вже та захищатися, або що-то робити, тому що далі терпіти це неможливо просто. Як з'ясувалося, у Новомосковському районі жертвою свавільників став не лише Анатолій Гейворонський. У 2007 році тоді, коли в мене збирали урожай, перед цим вони зібрали у фермерському господарстві каскад і зразу ж переїхали до мене збирати урожай. Там теж незаконно був зібраний урожай і теж 8-й рік розслідується справа. Напрошується питання. В одного фермера зібрали урожай незаконно, в другого фермера незаконно урожай зібрали, при цьому побили, украли.
О, і прокуратура, і міліція в цьому не бачать ніякого кримінального злочину. Коли готувався цей матеріал, до редакції зателефонував Анатолій Гайворонський. На орендованому полі, розташованому на території Голубівської сільради Новомосковського району, лиходії з дельтаплану розпилили гербіцид на 530 гектарів соняшнику. Урожай знищено вщент. У розпачі повідомив Анатолій Іванович. Я вважаю, що це помста мені за те, що звернувся до журналістів з Києва. Програма «Територія закону» не залишить поза увагою і цей новий злочин. Ми сподіваємося, що правоохоронні органи нарешті завадять зловмисникам, що вже тривалий час тероризують фермерів Дніпропетровщини.